«Горенерго» чи «Обленерго». І вони планують ці роботи робити знову з перекриттям руху, як мені повідомив вчора керівник, 18-20 числа. От в мене прохання, можливо, всіх підрядників знайти перестави ці якихось інших ділянок. Хай би вони, можливо, в цей же час зробили свої роботи по електриці. Ну, на День міста перекривати центр – це зовсім не гарно. Прошу підтримати цей проєкт рішення. Одноголосно рішення прийнято.